Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні ми продовжуємо роботу нашої нашої 34-ї сесії. І перш ми продовжимо роботу, я хочу надати, до нас сьогодні приїхав наш народний депутат Сергій Володимирович Нагорний. Хочу дати йому слово. Доброго дня, шановні депутати, шановні освітяни, президія. Хочу перш за все подякувати за підтримку під час виборчої кампанії, підтримку мене як кандидата. І за допомогою вас я сьогодні став народним депутатом. Представляю ваш округ, ваш уже і мій округ у Верховній Раді. Хочу вас привітати, освітян, з новим навчальним роком, побажати вам успіхів, побажати вам міцного здоров'я і наснаги, щоб у вас мотивація не зменшувалася, щоб ви передавали всі ті знання вашим дітям. Депутатам хочу побажати плідної праці також, тому що нам з вами багато потрібно зробити для тих змін, які потребує сьогодні, зокрема, Жашківський район. Ну і буду надіятись на плідну співпрацю з вами. Я налаштований на конструктив, і ви бачите, що достатньо активно розпочалася наша діяльність у Верховній Раді. Буквально за два дні прийняли дуже багато важливих рішень, тих, яких очікував народ. Зняли депутатську недоторканність, вчора проголосували за звернення до Конституційного суду про зменшення кількості депутатів у наступному скликанні. Ну і про багато економічних питань, ще з законів, які пішли на таку на скорочену процедуру в комітети Верховної Ради і будуть уже на наступному пленарному тижні розглядатися. Тому вам бажаю всім успіху і буду надіятись на таку плідну співпрацю з вами. Дякую. Засідання 34-ї сесії районної ради, яка відбулася 11 липня, вирішили перенести розгляд питань по школах на друге пленарне засідання. 2 вересня від Жашківської районної державної адміністрації поступив лист за номером 471/01-19, в якому вони просять повернути без розгляду проект рішень. Це по 8 школах, ті, що виносився проєкт рішення. Було багато всяких дискусій, але на протязі цієї перерви з директорами шкіл попрацювали адміністрація, фінансове управління і вирішили, що ці питання поки з порядку денного знімаються. Тому пропоную зняти з порядку денного 34-ї сесії Жашківської районної ради дане питання. Прошу голову лічильної комісії. У мене є запитання. Щодо зняття з порядку денного питання. Є школи, які самопонизилися без, тобто їх, можливо, і не треба їх. У мене є інформація про те, що є окремі школи, як потрібно, я можу назвати їх, де учні. Ви називайте, Володимир Іванович, називайте. Це Новогребецька школа. Як самопонизили? Вони не мають учнів там 10-11 класі. То це вони не самопонизилися. Законодавчо вони не самопонизилися. Те, що відсутність учнів, це не означає прийняття рішення про їхню зміну статусу. Я розумію, але якщо громада і вчителі не відстоюють шкіл, а ми штурмуємо ті школи, які хочуть, щоб у них
цій громаді. Як це вони не відстоюють? Як це вони не відстоюють? Ну, ні, директор вони школи, згодні на те, що директор школи Нова Греша є? Сільський голова є? Їх це питання не поділяється. Їх не цікавить навіть це питання. Бо, можливо, ті школи, які вже там немає учнів 9, 10, 11 класі, то, можливо, які не варто Володимир Іванович, залишати. У нас, можливо, у нас є лист. Для чого нам лишні кошти витрачати? Володимир Іванович, у нас є лист від Жашківської районної адміністрації. Ну, так чи ні? Про те, що зняти ці питання з порядку денного. Я думаю, що вашу пропозицію почули і, можливо, на слідуче вносите пропозицію. Від вас ми почули, яка пропозиція. Я думаю, буде директор школи, буде сільський голова, так, знаєте, поза плечима якось обговорювати це все. Пане Дорина, це не поза плечима ті громади, ті директори шкіл, які намагаються відстояти навчальні заклади. Ми їх маємо почути. А ті, хто, ну, до мене звернулися чотири громади, представники чотирьох громад, про те, щоб їхні школи залишили в спокої. До речі, вони просили мене їм надати слово і хотів би звернутися до депутатів. Це може бути як мій депутатський запит, щоб представники тих громад, голови сіл, які відстоюють своїх шкіл, дати їм по хвилинці, нехай вони висловлять свої питання. Ми не маємо питання. Ми той раз говорили, Павло Тарасович, ну то що, вони не в тему говорили. Якщо депутати дадуть вам слово. То нащо як зняти з питання? Прошу голову річної комісії провести по імені голосування. Я, наприклад, не думаю, що потрібно голосувати за всі школи, за поміження вступи. Гроші не знайшли. Гроші ті, що мали йти на автобуси, оце їх зараз пустили на зарплату. Це, Тетяна Васильівна, для вас, чую, ви репліку кидаєте, то я вам розказую, де взялись гроші. Слава, дайте хвилинку. Ви чекайте, не голосуємо. В рахунок Шарлая ввели. Так, я віддаю 3 хвилини головам сіл по 1 хвилині. Я прошу провести поіменне голосування. З приводу? З приводу зняття. Усіх, про що ми тоді будемо говорити? Ну, ми до нас Володимир Іванович, ми на тій сесії казали один, якщо я наскільки можна повторювати, ті школи, ці громади, які влаштовує пониження супер, розпочався навчальний рік, процес розпочався. Серед року, в будь-якому випадку, ви розумієте, нічого не зміниться. Воно Таїса Анатоліївна. Ми роками штурмували ті школи, які хотіли бути. Так, тепер хочемо всім разом і допомогти йому. Давайте ставимо питання на голосування. Дане питання розглядалося на профільній комісії. Розумієте, і питань щодо зняття чи пониження вступлення даного ряду шкіл, такі питання не розглядалися на президентській. Ти і сама Коріна більш детально може про це розказати, і давайте не будемо зараз переводити свою роботу в іншу площину, розумієте? Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Щодо зняття проєктів рішень по пониженню ступенів шкіл. Невеличкий хочу дати коментар. Значить, сьогодні вже 4 вересня. 2 вересня розпочався навчально-виховний процес. Тобто першою підставою для того, щоб зняти ці питання з порядку сьогоднішньої сесії, стало те, що ми вже розпочали навчально-виховний процес, і під час навчально-виховного процесу будь-які реорганізації чи зміни ступенів шкіл не дозволяють. Це перша підстава. Друга підстава. Оскільки в нас вже так сталося, що ми не провели цієї оптимізації, ми ресурс освітньої субвенції, який спрямовували на придбання автобуса, ми його спрямовуємо на заробітну плату вчителів, ще раз говорю, педагогічних працівників, оскільки це освітня субвенція. І таким чином покриваємо до нового року дефіцит освітньої субвенції на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Але це питання все рівно залишається актуальним,
І з початку року, бачачи державний бюджет, бачачи їхню суму на Жашківський район освітньої субвенції, будемо дивитися і вживати якихось певних мір. Ми бачили лист Міністерства фінансів, тобто пропозиції до державного бюджету. Якщо вони будуть враховані в державному бюджеті, до Кабміну, якщо вони будуть враховані в державному бюджеті, звичайно, без прийняття якихось рішень не обійдеться. Але це буде з нового року. Ще може будуть якісь запитання? Тобто ресурс, який ми мали спрямувати на придбання автобусів, ми перенаправляємо на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Ну, у мене все-таки є запитання. Чому ті школи, в яких немає дітей, і вони не підлягали до навчальний процес? Протягом серпня місяця була засідання робочої групи разом із фінансовим управлінням, з відділом освіти. Ми провели зустрічі з кожним директором школи і провели розрахунки по навантаженню, по їхній тарифікації, яку вони затвердили на 1 вересня, і, скажімо так, визначали остаточний їхній дефіцит по кожній школі. Там, де немає класів, як ви говорите, по Новогребельській школі, навантаження на 10-11 клас фінансового немає. Тому що немає години. Таким чином дефіцит зменшується на оцих два класи. А статус школи середньої залишається? Питання можна одне? Будь ласка. Як я зрозумів, наші вчителі будуть до Нового року отримувати зарплату тільки від того, що мали дати автобус. Так. А з Нового року автобуса не будуть давати, бо навчання рік типа один. То нашим вчителям зарплати більш ніхто не буде виділяти. Якщо в сільської ради є, чи ми піднімемо весь Жашківський район? Якщо в сільської ради є ресурс, вони можуть додати на заробітну плату 5 працівникам для того, щоб їм виплатити якісь заходи стимулювання, тобто премії якісь чи якусь більшу трошки престижність. Але сьогодні ресурсу в районному бюджеті немає. Про це ми говоримо вже неодноразово, і сьогодні, якщо я знаю, 8 чи 9 сесія, на якій ми про це говоримо. Як вас ресурси є, так? Як це зрозуміло? Ми весь ресурс освітньої субвенції розподілили кожній школі, закрили їхній дефіцит до нового року. З нового року буде новий бюджет, освітня субвенція буде заходити нова, і заробітну плату педагоги будуть отримувати з нового бюджету, з цього нового кошторису. Розумієте? Я ж не розумію. А що вчителям не виділяють гроші на зарплату? А типу, ви виділили гроші на автобус, ми його не взяли, взяли гроші на погоду, нам будуть туди віддавати автобус, ви його не будете брати, автобус, не платити зарплату. Автобус ми мали придбати, мали право це зробити, точніше, із залишків освітньої субвенції попередніх років. Окремо, вживши певних заходів щодо економії коштів за ті роки по школу. Сьогодні у нас ми не можемо цього зробити, оскільки ми не провели оптимізацію. Тому ми цей ресурс весь спрямовуємо на погашення дефіциту заробітної плати перед працівникам. Зрозуміло? Світлана Анатольовна, можна слово? Нема більше? Перед тим, як ви голосувати. Шановні депутати, даємо слово. Проситься міський голова. Так, як того року. Я 10 секунд. Не даю. Я буквально хвилини. Дуже приємно з ваших вуст було чути, що тут присутній наш народний депутат. Хоча в кабінеті голови районної ради про цього депутата пан Присяжнюк сказав, що він ніхто і фамілія його ніяк. Ну це вже приємно є. Зрушення. Не перебивайте, будь ласка. Тому я думаю, що депутати приймуть правильне рішення і не дадуть реорганізовувати школу. Але мене турбує інше. Я хотів би, погано, що нема на пана Лещенка, а там вже висить білборд, де пан Лещенко, який за ганебне рішення тут голосував, я йому хотів в черговий раз вручити, я покладу вам на стіл, передасте, що 11 травня 2016 року вийшла постанова Верховного суду України, а 18.08.2016 року протягнули ви земельне питання, і ви
хоча це не має до освіти ніякого відношення, але це дуже має відношення до села Конелопів. І ви, Світлана Анатольовна, причетні до цього, я вам вручаю на вічну пам'ять, де ви дали дорогу в життя землено-резервному фонду, коли були першим заступником голови районної державної адміністрації, без відома громади, підписали і дали дорогу вже, до речі, там договору на 5 років продовжений. Да. Тому хочу, щоб ви це взяли до уваги, пану Лещенко передали. Ну і бажаю вам, щоб ви не перебували. Роман Миколаївич зараз буде, то ви йому передали. Щоб ви в майбутньому не займали керівні пости, і особливо фракція «Жашківщани», не перефарбували. Роман Миколаївич, дякую. Шановні депутати, від голови лічильної комісії прошу з даного питання, пропоную зняти з порядку денного дане питання про пониження і перейменування освітніх навчальних закладів. Депутатська група фракції учасників АТО. Маринкевич. Віддубня. За. Сторожусь. За. Заглаєв. Оноприємка. За. Волошинюк. Голуб. За. Котко. Мазур. Онищук. Присяжнюк. А чого не дали? Має. Ремінна. Сибірця. Чапрак. Депутатська фракція «Солідарність». Данченко. За. Загребельна. За. Усатий. За. Загородній. За. Соболенко. За. Рішення прийнято. Кого, які є зміни до доповнення до порядку денного? Галина Іванівна. Прошу внести до порядку денного ще ряд питань. Перше. Про внесення змін до рішення районної ради від 22 лютого 2017 року номер 1236 про затвердження списку присяжних Жашківського районного суду Черкаської області. Друге. Про внесення змін до складу постійної комісії та президії районної ради. Третє. Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж адміністративно-територіального утворення села Нова Гребля Новогребельської сільської ради Жашківського району Черкаської області. Четверте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж села Королівка Королівської сільської ради Жашківського району Черкаської області. П'яте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж села Соколівка Соколівської сільської ради Жашківського району Черкаської області. Шосте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж села Конецькі хутори Соколівської сільської ради Жашківського району Черкаської області. Сьоме. Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж села Медувата Соколівської сільської ради Жашківського району Черкаської області. Восьме. Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж села Схидин Жашківської міської ради Жашківського району Черкаської області. Дев'яте. Про надання погодження сектору культури Жашківської районної державної адміністрації на передачу в оренду на конкурсних засадах майна районної комунальної власності. Десяте. Про передачу майна спільної власності територіальних громад сіл та міст Жашківського району Черкаської області до комунальної власності Жашківської міської ради. 11. Про затвердження кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт частини даху Жашківської центральної районної лікарні по вулиці Лікарняна, 19, міста Жашків, Черкаської області. 12. Про внесення змін до рішення районної ради від 18 грудня 2018 року номер 3035 про районний бюджет на 2019 рік. І 13. Про створення комунального некомерційного підприємства Жашківська центральна районна лікарня Жашківської районної ради Черкаської області. Прошу внести в порядку денного. Прошу голови лічильної комісії провести поіменне голосування. Маринкевич. Віддубня. За. Сторожук. За. Мерлай. За. Оноприємка. За. Волошинюк. За. Голуб. За. Котко. За. Мазур. За.
Онищук. Да. Присяжнюк. Моє. Ремінник. Сибірцев. За. Чаправ. За. Данчик. За. Дагретель. За. Гусатий. За. Загородник. За. Забуле. За. Рішення прийнято одного голосового. Є зміни доповнені? Немає. Прошу голову лічильної комісії провести поєднання голосування за проєкт рішення в цілому. За порядок денний. Маринкевич. За. Піддубняк. За. Сторожук. За. Шарлай. За. Андрієнко. Да. Волошинюк. Да. Гов. Да. Котко. Да. Мазур. Онищук. Да. Присяжнюк. Ремінник. Да. Сибірцев. Да. Чапрак. Да. Данчик. За. Загребельна. За. Кусатий. Да. Загородній. За. Зобелем. За. Лещенко. За. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення районної ради від 22.02.17 за номером 12-36-7 про затвердження списку присяжних Жашківського районного суду Черкаської області. Слово надається начальнику відділу юридичного забезпечення районної ради Світанку Сергію Івановичу. До Жашківської районної ради надійшла заява від Лучки Тетяни Васильівни на просить винести її з списку присяжних Жашківського районного суду Черкаської області. В зв'язку з чим відтунув даний проєкт рішення, який відноситься до ведення сесії, яким виключається із списку присяжних Жашківського районного суду Черкаської області, Лучка Тетяна Васильівна, вчителька села. По яким тут запитання? Немає. Данченко. За. Загребельна. За. Кусатий. Да.
Загородній. За. Соболенко. За. 17. Рішення не прийнято. Олександр Миколаївич, я хотіла почути вашу пропозицію. А я хочу сказати, що зам голови адміністрації недостойний бути членом. Це виконавча гілка влади, і вона не може бути. Він підтримував ту владу, і він зробив розвал в районі. Зробив. Він зробив. Причетний до розвалу. Ну, а чому ви не голосували? Це в цілому. А я вам сказав, що треба поодінно голосувати. За перший кандидата я б голосував би. А ви Олександр Миколаївич, спочатку голосується в цілому. А тоді зміни й доповнення. Вибачте, ви було так і сказати. А ви сказали, що буде голосувати. Це перший рік всіх депутатів. Переходимо до наступного питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж адміністративно-територіального утворення села Нова Гребля Новогребельського міського. А чого на запити немає? Це друге пленарне засідання на підочітно, вибачте, я вам вчора на комісії говорив, ви сказали, що дасте запит, коли я можу дати запит? Олександр Миколаївич. От я хочу дати запит. Ні, до порядку денного зачитувала Галина Іванівна, чого з вас ніхто не став і не сказав, що у нас є теж пропозиція. Так я вчора на комісії, мені сказали, що вчора на комісії, що це питання буде, дасте запит. Ну давайте дійдемо до питання до порядку денного і будуть зміни. Так, да, і ще я хотів би додати, що до Анатолія Наші депутати присутні, що на засіданні постійної комісії з питань регламенту мені було доручено зробити депутатський запит щодо невиконання рішення Жашківської районної ради від 25.12 і ще 15 років. Ну ви знаєте, ви мені і вся комісія прийняли рішення. Тобто я не сумнівався в тому, що відведений час для надання запиту. Володимир Іванович, воно піде, ці питання, ми ж його ще й розглядали на комісії. Ну так, я вам так, воно кажу. Воно піде на слідуючу сесію. Ні, дивіться, слідуючу сесію. Дивіться, я іменно по школах. Дивіться, я хочу сказати так. Ми зараз школи, це питання з школами відмінили. Далі, що ми нам повинні зробити? Я вважаю, що ми повинні проголосувати. Ми не відмінили, нам лист поступив, щоб зняти з порядку денного. Хорошо, вам лист поступив. Я вважаю, що ми повинні зараз нашому депутатові написати лист, в зв'язку з чим ми не зробили, не позакривали школи, грубо скажу. В зв'язку з перше питання, це по дорогах. У нас дороги в аварійному стані. Ми повернемося до цього питання у травні місяці, коли опять такі само будуть дороги і опять будемо закривати школу. Так, Тетяна Миколаївна. Так що зараз треба нам написати, проголосувати, щоб звернутися з листом до нашого депутата Верховної Ради і до губернатора. Я почула вас. Олександр Миколаївич, значить, Сергієм Володимировичем перед сесією ми обговорили всі питання. І по дорогах, і по... Що ви обговорили, то обговорили. А в нас це повинно бути письмо затверджене депутатство. Та напишемо письмо. Ну нам треба ж проголосувати. Ви вчора ж мені сказали. От що за говорить? Він правильно говорить. Потрібно звернутися, проголосувати. Так, проголосувати і підписатися всіми депутатами. А потім же ж нам будуть опять наклоняти, закривати школи пройшли. Друге питання. По коштах. Так само, треба написати письмом, звернутися до нашого депутата Верховної Ради, бо бивший депутат не робив нічого для того, щоб збільшити бюджет району. А що саме? Щоб нові напої, здавав податки, всі йшли, тут вони знаходяться, і вони повинні йти у місцевий бюджет. От це треба зробити. Або а ми шукаємо гроші. Ми просимо вас утримуватися порядку денного, по-перше. І по-друге, в зв'язку з тим, що питання з 3 по 8 розглядалися на комісії, прийняте рішення винести це, прошу проголосувати пакетом. Є
є потреба Наталі Васильівні десь цю питання слухалось на профільній комісії на президії районної ради. Поступила пропозиція питання щодо затвердження адміністративно-територіальних меж села. Я зачитаю села, щоб депутати, які не були другий чи місяць знали, ну, хоча матеріали у вас є. Нова Гребля, Королівка, Суколівка, Конецькі хутори, Медувата, Скибир і все. Поступила пропозиція ці питання розглянути пакетом. Немає заперечень? Тому голову лічильної комісії прошу провести поіменне голосування по даному питанню за пакет, за пакетом. А тоді вже за пакетом. Маринкевич. За. Піддубняк. За. Сторожук. За. Карлай. За. Ануприєм. За. Волошенюк. За. Голуб. За. Котко. За. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. Присяжнюк. Ремінна. Сибірця. Чаправ. За. Данченко. За. Загребек. За. Туса. За. Загородь. За. Соболенко. Рішення прийнято. А тепер прошу голову, рішення прийнято, прошу голову лічильної комісії провести поіменне голосування за проєкт в цілому. Маринкевич. За. Піддубняк. За. Сторожук. За. Шарлай. За. Моноприєм. За. Волошенюк. За. Голуб. Голуб. За. Котко. За. Лещенко. За. Мазур. Онищук. Присяжнюк. Ремінна. Сибірця. Чапрак. Данченко. Загребельна. Усатий. Загородній. За. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання погодження сектору культури Жашківської районної державної адміністрації на передачу в оренду на конкурсних засадах майна районної комунальної власності. Слово надається завідувачу сектору культури райдержадміністрації Галатан Марії Володимирівні. Надати погодження на проведення конкурсу на оренду приміщення, яке знаходиться в будівлі районної бібліотеки, це напівпідвальне приміщення площею 45 квадратних метрів. Воно у нас вільне і ви хочете спочатку. Прошу підтримати. О, які будуть запитання депутатів? Немає. Немає. Даний проєкт рішення депутати отримали, познайомилися, було розглянуто на профільній комісії, а також на президії районної ради, тому прошу голову лічильної комісії провести поіменне голосування за проєкт рішення в цілому. Маринкевич. За. Піддубняк. За. Сторожук. За. Шарлай. Ануприєм. За. Волошенюк. За. Голуб. За. Котко. За. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. За. Присяжнюк. За. Ремінна. За. Сибірць. За. Чапрак. За. Данченко. За. Загребельна. За. Усатий. За. Загородній. За. Соболенко. За. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про передачу майна спільної власності та міста Жашківського району Черкаської області до комунальної власності Жашківської міської ради. Слово надається Галатану Олегу. Знаєте, рішення підготовлено у зв'язку з рішенням про ліквідацію Жашківської дитячої медичної школи. Зараз ліквідаційна комісія зроблено перелік всього майна, яке ми можемо передати Жашківській мистецькій школі. Жашківська міська рада звернулася з ініціативою, що вони приймуть
дані матеріали, дані предмети. Що входить у перелік? В перелік входять музичні інструменти, предмети меблів, а також офісна техніка. Вчора на комісії депутати зробили зауваження, що офісна техніка, якою користувалася адміністрація школи, це комп'ютер 2007 року, ноутбук 2011 року, ксерокс-принтер 2010 року і принтер Canon 2012 року. Ми можемо поки що залишити у володінні Жашківської районної ради. У відділі культури на Галарській ми можемо передати районний будинок. Депутати, будуть запитання? Ні. Тому прошу голову лічильної комісії провести поіменне голосування за проєкт рішення в цілому із доповненням. Маринкевич. За. Піддубняк. За. Сторожук утримався. Шерлай. Оноприєнт. За. Волошинюк. За. Голуб. За. Котко. За. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. Присяжнюк. За. Ремінна. За. Сибірц. За. Чапрах. За. Данчик. За. Загребельна. За. Гусатий. За. Загородній. За. Соболенко. За. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом «Капітальний ремонт частини даху Жашківської ЦРФ». Слово надається тимчасово виконуючому обов'язки головного лікаря Жашківської ЦРФ Левченко Юрію Євгеновичу. Будь ласка. Тепер ми це все переробили через то. Тепер так значисто не пропускає, треба внести зміни. Депутати, будуть запитання? Ні, немає. Присаджуйтесь. Скажіть, будь ласка, який квадратний метр, ціна квадратного метра? Та і тендер, хто виграв? Там нема тендера. А яка є ціна квадратного метра? А чого нема тендера? Ну, менше мільйона. Сума виділена у кількості 678 тисяч. При співфінансуванні це змін регіону розвитку з обласного бюджету. Проводити ремонтні роботи буде підприємство міста Черкаси, яке займається ремонтом криш. На жаль, на теренах Жашківського району такого підприємства немає. Ми зверталися про допомогу до райагробуду з урахуванням того, що це наш місцеве підприємство, у них ліцензії на виконання таких робіт немає. Через то було запропоновано ось проєктом звернутися про допомогу до шкарської дубної компанії, яка займається ремонтом будівель, полікувальних закладах та закладах освіти. Скажіть квадратний метр, яка ціна? На жаль, зараз вам цього уточнити не можу. Що ж ми будемо кошти виділяти? Кошти виділені. 300 гривень, 500 гривень, 600 гривень. Кошти виділені із обласного бюджету.
регіонального розвитку. Криша тече, ну, останніх 5 років тече криша над пологовим відділенням на 40-метровому ясковому заводі. Сьогодні вночі був сильний дощ. На першому поверсі стоїть калюжа в 5-поверховому корпусі. Та я розумію. Як дивіться, главврач, ви ж, це ж кошти все одно наші кошти подали. Кошти закладалися, вартість одного квадратного метру складали від 157, в залежності від кількості затратних там додаткових матеріалів, до 178 гривень за квадратний метр. 157. Загальна площа 1500 квадратних метрів. Проект зроблений на площу 176 квадратних метрів і сума по кошторису складає 702,283. Можете подивитися, ви знаєте вартість одного квадратного метру. У мене немає вартості одного квадратного метру. От дивіться, нам дають, ми ж, це ж наші податки, ми ніхто не знає. Це кошти фонду регіонального розвитку. Із місцевого бюджету. Та яка різниця кошти, а де вони взялися? Ну 700, 2000 поділити на 170, то буде менше 100. 3900. Давайте розберемося, ви на комісії це ж розбиралися. 3500 квадратних метрів. То нехай кожний господарник скаже, що це за кришка. Це золота кришка. Тому що там є витратна частина. Є частина на ремонтувалася на протязі 10 років, ремонтувалася 8 чи 10 разів. Я предлагаю створити комісію. Согласіться, що на будівлю... Так, шановні депутати, ставимо на голосування дане питання і пішли далі. Прошу голову єдиної комісії провести поіменне голосування по даному питанню. Маринкевич. Утримуй. Піддубняк. Утримуй. Сторожук. Проти. Шарлай. Шановні депутати, у себе утрималися, Юрій Іванович, і лікарям буде на голову піти, дощ буде йти. Шановно, на когось завтра все. Ви маєте договорити, що ці гроші заберуть назад в державу. Даний проект пройшов експертизу, державну експертизу. Я хочу, депутат районної ради Купко Михайло Григорович, я хочу спитати Світлана Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ми за дане рішення вже голосували на попередній сесії? Голосували. Зараз йде питання про те, що зміна. Там був дах, а тут стала криша. Про що ми говоримо? Це питання вже голосувалося, воно вже прийнято. Ну, зараз ми голосуємо за помилку. Виправити їх для того, щоб казначейство пропустило оплату. Правильно, правильно. Ну то голосуйте, то чому? Так ми голосуємо. Голосуємо, давай. Дорогу пані вчинила на руці братися. Я вас тільки пам'ятаю, було 2 мільйони, а тепер стало 6. Ви? Так, я вас тільки пам'ятаю. Розвалює районну, яка не дає нормальну площадку для освоєння державних коштів. Я вам ще раз кажу, ви можете забути, коли я вас забути 3 місяці назад на мене голосу. Проект прийшов державний експертизу. І отримав позитивний розвиток. І візьміть проєкт і самі його просто вивчіть, той проєкт. А не починайте маніпулювати на сесії і блокуєте вагнеття зв'язку. Значить, я вам ще раз кажу, ви являєтесь не депутатом, і тут вам тут навіть не місце.
Добре. Якби були за голови адміністрації. Голосуємо. Юрій, я не можу, то ви ж самі. Юрій Іванович, ви можете сказати, чому ви проголосували тільки що проти? Я утримався. Утримав. Я утримався. Чому? Якщо я був директором школи 20 років, я б знав, скільки в мене гроші, криші, підлоги і так далі. Розумієте? Хай уточнює. Ну озвучили тільки. Не може бути 3,5 тисячі, я посчитав. Та то не правильно. Та не може бути 176 квадратів, тому що довжина... Ну то треба сказати. Треба сказати. Треба сказати. Треба сказати. Тих, тих. Тихенько. Я би не питала. Подивіться, людина хвилюється. Можливо, зараз не пам'ятає. 1064 квадрати. От тепер діліть і не зваріть. Я сказав, ну це інша річ. Це вже дуже важливо. Експертизу прийшло державну. Про що ви говорите? Я говорю, державу проходили експертизу, ніхто не переміряв. 64 квадрати. Ну як це не переміряли? 4. Ну от ви рішили, що не переміряли. 159 гривень квадратний метр. Це воно. І проєктна кошторисна документація сюди входить. 24 тисячі. Ще. Ну що не буде? Тепер питання. Володимир Іванович, у вас є машинка на телефоні, так само як у мене. Ця машинка повинна бути на комісіях була зроблена. Світлана Анатольовна, ведіть сесію. Так. То що, депутати, голосуємо? Можна голосувати? Ну, звичайно. Ось і на двері розкрити кишки. Хто за те, щоб провести повторне голосування? Голову лічильної комісії? Всі за. Хто утримався? Я проти. Проти? Я не за. Ні, я ж спитала. Хто за, хто проти? Ви, Володимир Іванович, утримали чи проти? Володимир Іванович, проти. Проти, два проти. Рішення не прийнято, так? Хай йде осінь, хай тече, вирішать. Ні, це за те, що голосувати. Комісію, зберіть через тиждень сесію і проголосуйте. Яку комісію? Ну таку, щоб то чітко було з'ясно, за стільки квадратних метрів. А ви бюджет виділяєте, не знаєте, скільки квадратних метрів. Експертизу державного документу, та значисто взяло до оплати. У мене до вас таке прохання. Ви зараз прийшли на сесію, ну як на мене, не підготовлені. Такі речі задаються на комісіях, вивчається, з'ясовується, скільки коштує квадратний метр. Зараз, на сьогоднішній день, ну, ви справді зараз залишите цю районну лікарню без даху. Да? Ви зараз затягнете цей процес, потім буде дах робитися взимку, восени, коли будуть дощі. На сьогоднішній день я, як був депутатом міської ради, готувався до сесії. Да? Для того, щоб прийти на сесію і не влаштовувати якийсь балаган, а щоб була конструктивна робота. Засідання є в комісіях, обговорюються всі ці питання, готуються депутатські звернення, запити, і це все вивчається. Скільки коштує кошторис, скільки, ну, кожен кошторис проходить державну експертизу. Вже, наскільки я розумію, технічні питання всі пройшли, вам потрібно просто технічно затвердити цей проект і віддати його в роботу. З вашого районного бюджету йде співфінансування в розмірі там, 10%, 90% фінансує державна ДФРР. Зараз ви затягнете процес і залишитесь без даху в цьому році. І потім будете, ну, не маючи цього конструктиву, ви маєте зараз, я розумію, що є депутати там від однієї партії, від інших, є опозиціонери, є провладні. Питання зараз стоїть якраз вашої громади, Жашківської районної лікарні. Так? Тому я думаю, що ви якось маєте підходити більш конструктивно до цих всіх питань і до наступних сесій також. Дякую. Ні, в мене одна поправочка. Ми це рішення прийняли на прошлій сесії. Зараз міняється тільки, скажімо, технічна помилка, яка йде в назві. Дах або криша. Тобто казати про те, що воно не підготовлено, або воно не проголосовано, воно було вже проголосовано на прошлій сесії. Зараз в даному випадку міняється тільки технічна, скажімо, составляюча. Павло Тарасовичу, має пройти певна процедура, розумієте? Там була одна... Ні, я про те, що не підготовлене питання. В даному випадку ніхто до нього не готувався. Готувалося тільки поміняти назву і все. Більше вирішення за прийняття. Пропонуйте проголосувати. Шановні депутати, поступила пропозиція, як поставити на повторне голосування. Голову лічильної комісії прошу провести повторне голосування в даному питанні. Маринкевич,
Дубняк. За. Сторожук, утримався. Шарлай. За. Конопрієнко. За. Волошинюк. За. Голуб. За. Котко. За. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. За. Присяжнюк. За. Ремін. За. Сибірцев. За. Чапрак. За. Данченко. За. Загребельна. За. Усатий. За. Загородній. За. Соболем. За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Присяжуйтесь. Про внесення змін до рішення районної ради від 18.12.18 року за номером 30-35/7 про районний бюджет на 2019 рік. Слово надається начальнику фінансового управління Шаштинської райдержадміністрації та Дебельній Галині Івановні. Комплексу курс «Школа» 9600,
на забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти 60 тисяч для придбання палива та стильних матеріалів для наших шкільних автобусів. Інші програми та закладів у сфері освіти у сумі 2305 гривень на оплату судового збору. Управління соціального захисту населення Жашківської районної державної адміністрації спрямовується 18 тисяч гривень на пільги в зв'язку з оплатою зв'язку окремим категоріям громадян. За рахунок збільшення доходів загального фонду в частині міжбюджетних трансфертів видатків споживання, враховано збільшення бюджетних призначень в сумі 658 624 тисячі гривень по розпорядникам. Жашківська районна державна адміністрація 214 816 гривень, в тому числі на районну лікарню 150 тисяч для оплати теплопостачання, на Кривинку, на центр первинної допомоги 62 910 гривень, в тому числі на оплату праці медичних сестер сіл Медувата і Конела і реєстратора села Соколівка в сумі 22 910 гривень та оплату праці працівникам ФАПу села Сабадаш в сумі 40 тисяч гривень. На код 7640 заходи за енергозбереження 1906 – це співфінансування обласного бюджету на погашення відсотків за теплі кредити. Відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації в сумі 443 808 гривень, в тому числі на загальну середню освіту 443 тисячі для виплати заробітної плати з нарахуванням педагогічним працівникам Хижнянської школи 45 тисяч сільська рада виділила, на реалізацію заходів спрямованих на підвищення якісної освіти, придбання послуг з доступу до інтернету, загальних заходів середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 306 тисяч гривень, на оплату електроенергії Олександрівського загальноосвітнього закладу середньої освіти в сумі 8 тисяч гривень і для оплати газу Дерев'янської школи в сумі 70 тисяч гривень. Для оплати послуг для встановлення вузла обліку газу Дерев'янської школи в сумі 14 тисяч гривень. Це все субвенції СІП. На інші програми та заходи в сфері освіти в сумі 808 гривень на виробництво технічної документації 45-ї школи. За рахунок збільшення доходів спеціального фонду в частині міжбюджетних трансфертів видатків бюджету розвитку, враховано збільшення бюджетних призначень в сумі 24 тисячі по школах для Дерев'янської школи для придбання вузла обліку газу, теж сільська рада до розвитку. За рахунок передачі коштів загального фонду до бюджету розвитку, спеціального фонду враховано збільшення призначень в сумі 925 тисяч по розпорядних відділ освіти Жашківської районної ради 925 тисяч область нам виділа співфінансування автобуса. Але цією сесією ми її приймаємо довідку, область вже зніме слідуючою сесією, на наступній сесії ми знімемо цих 925 тисяч. Тому що область давати кошти, щоб не використані були, не буде. За рахунок перерозподілу призначень між програмами та відповідно під програмами загального фонду районного бюджету враховано зменшення призначень, видатки споживання по розпоряднику відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації в сумі 47 708. Головний розпорядник попросив в межах призначень річних змінити між ходами, і комісія погодила. В сумі 17 600 тенівка попросила перепрямувати кошти 10 тисяч за рахунок субвенції сільського бюджету та заробітна плата Шуляківського закладу в сумі 7,6 тисяч. Зменшується і далі йдуть на інші ходи, я зачитаю далі. Надання позашкільної освіти позашкільними закладами освіти закладів позашкільної роботи дітьми, та цей код називається, в сумі 29 тисяч, знімається з оплати інших енергоносіїв. І знімається по інших програмах та заходах у сфері освіти в сумі 808 гривень для виконання технічної документації 45-ї школи. І на інші коди перекидається. Перекидається на загальну середню освіту цих 18-408, в тому числі на нарахування на заробітну плату 17-6 попросила Денівка перекинути і 10 тисяч за рахунок субвенції сільського бюджету та Шуляківської школи 7-6. І за рахунок районних коштів виробня технічної документації Сорокотячського закладу 808 гривень. По коду 1090 надання позашкільної освіти позашкільними закладами, заходи з позашкільної роботи з дітьми 29300 перекидають на нарахування на заробітну плату. За рахунок зменшення передачі із загального до спеціального фонду бюджету розвитку враховано зменшення призначень по розпоряднику Жашківська районна державна адміністрація по коду 8240 заходи та роботи з територіальної оборони в сумі 113 960 гривень на придбання обладнання предметів розвиткового користування.
працювати. Відповідно, враховано збільшення призначень іншим розпорядникам. Розпорядник Ужашківська районна державна адміністрація в сумі 95 860, в тому числі центральні районні лікарні 42 360 гривень, для оплати метрології 35 000 і на оцінку майна 7 260, разом 42 360. На фонд утримання та забезпечення діяльності центрів соціальних служб сім'ї, дітей та молоді 33 500 для виконання районної цільової програми «Призовна дільниця» для забезпечення постійного призову. І заходи та роботи з територіальної оборони сумі 20 000 на оплату розвитку капітальних. За рахунок перерозподілу видатків фонду розвитку, бюджету розвитку, відповідно враховано збільшення призначень спеціального фонду розпорядник Ужашківська районна державна адміністрація, забезпечення соціальних послуг за місцем проживання громадян, які здатні до самообслуговування в зв'язку з відповідною хворобою інвалідністю 18 100 для придбання лічильника газу та інтеграцію перетвореного об'єму для територіального центру. Оце всі зміни, які пропонуються до затвердження. Прошу їх підтримати. Кого будуть запитання? Ну, з вчорашнього дня перестали видавати інсулін. Якось його може побіжати. Значить, сьогодні був на заході представник вашого депутатського корпусу. Значить, на інсуліні, яка жити до вашого села, потрібно було виділити 40 000 гривень. Ми неодноразово посилали листи, так було? І з вашої сільської ради, не наступило ні копійки на закриття цієї проблеми. 40 тисяч на інсуліни, 10 тисяч на ліки для психічних. Просто я хочу внести поправку, значить, ми звертаємося неодноразово до сільських рад для співфінансування, так як ми не можемо покрити повністю всі витрати на придбання інсулінів. Державна субвенція закінчилася, тепер треба тільки того гуртовувати. Але з нового року, за 8 місяців, під власне поступило мені. Вона каже, що вона нічого не знає. Дивіться, ми всі голови сільських рад отримали листи на початку року. Ми з періодичністю разу варто про то нагадуємо. Це безпечно, так? В них потреба на рік 40 тисяч на інсуліни, 10 тисяч на психічно хворих, 10 тисяч на психічно хворих. Вибачте. А план виконання коштів зібрали за 9 місяців 621 тисяч. От вам і робота сільських рад, от вам робота сільських депутатів. Шановні жителі, щоб ви розуміли, да? Безпечно. За 9 місяців зібрали 621 тисяч податків, а 40 тисяч навіть на лікарню не дали. От вам робота сільського голови і вам робота депутатів. От вам робота сільських рад. Не можна з всіх, як то кажуть, під одну гребенку мести, тому що більшість сільських голів і депутатів сільських ставляться незрозуміння і виділяють кошти на лікування своїх хворих. Ви, як депутат районної ради, вас запрошують на сесії сільських рад? Ви піднімали це питання? Ні. Ну то піднімайте питання. Ми піднімаємо його і ви піднімаєте. Коли вони закладуть гроші в бюджет, а як тим інфокнув? Ну, в Бергпланових є 190 тисяч. Вони можуть, ви ж депутат сільської ради, ви можете рішенням своїм прийняти. Я сьогодні тільки столкнувся з цим питанням. Звісно, що приїдуть і будуть піднімати це питання. Так, питання звичне, тому його вирішити треба не тільки силами місцевих рад, його піднімати на рівні області і шістої держави. Значить, Сергій Володимирович, я вас прошу. Ми зробимо звернення, що якому буде все по СОПа, і по освіті, і по медицині. Хто ще буде запитання до Валерії Іванівни? Немає. Даний проект депутати отримали, познайомилися, були нерозглянуті, забула сказати, на профільній комісії, на президії районної ради. Прошу голову рішильної комісії провести поіменне голосування за проект рішення в цілому.
Маринкевич і Дубняк. Дружу, да. Шарлай. Вона приємна. Да. Волошинюк. Да. Голуб. Да. Шпатков. Да. Лещик. Да. Мазур. Да. Онищук. Да. Весяжнюк. Да. Ремінна. Да. Сибірцев. Да. Чабрак. Да. Данчик. За. Шаребель. Да. Усатий. Да. Заворотів. За. Соболенко. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про створення комунального некомерційного підприємства «Жашківська центральна районна лікарня». Депутати Тихенько. Жашківської районної ради Черкаської області слово надається головному лікарю Жашківської ЦРЛ Левченко Юрію Єдиничу. Будь ласка. Іване, ще можна мікрофона трошки до себе, будь ласка? З метою підвищення рівня медичного обслуговування населення, якості обстеження діагностики та лікування різних захворювань мешканців Жашківського району, впровадження нових підходів щодо організації закладів охорони здоров'я та їх фінансового забезпечення, враховуючи зміни, що відбулися в зв'язку з реформуванням галузі охорони здоров'я та змінами, які відбулися в установі, а саме реорганізація шляхом перетворення Жашківської центральної районної лікарні, комунальне некомерційне підприємство Жашківська центральна районна лікарня Жашківської районної ради Черкаської області. Керуючись методичними рекомендаціями з питань перетворення закладів охорони здоров'я з бюджетних установ у комунальні некомерційні підприємства, схвалені 14.18 робочою групою з питань реформи фінансування сфери охорони здоров'я України, Міністерства охорони здоров'я України виникла необхідність затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Жашківська центральна районна лікарня Жашківської районної ради Черкаської області і затвердження передавального акту матеріальних цінностей на та активів Жашківської центральної районної лікарні до правонаступника комунального некомерційного підприємства Жашківська центральна районна лікарня Жашківської районної ради Черкаської області. Проєкт рішення не потребує додаткових матеріальних цінностей. Володимир Іванович, вчора на бюджетній комісії ми дали вам всю відповідь. Ми вчора дали вам всі послуги. Володимир Іванович, на позапрошній сесії, коли приймався дозвіл про перехід на комунальне некомерційне підприємство, я доповідав вам, що зміни в наданні медичних послуг жителям Жашківського району не буде. Зміна йде по співфінансуванні закладу. Тобто, заключивши договор, пішовши по процедурі створення комунального некомерційного підприємства, ми будемо заключати договор з Національною службою здоров'я. Так? І фінансування це дає полегшення на витрати з місцевого бюджету. Тобто заробітна плата буде фінансуватися за медичні послуги, надані в закладі з Національної служби здоров'я України. Це дає можливість автономізації закладу розвиватися в напрямку створення нових робочих місць, в напрямку створення можливості надання нових медичних послуг, виходити на ринок в залежності від спроможності, від можливостей надання медичних послуг для того, щоб конкурувати, бути конкурентоспособним з іншими лікувальними закладами. Тобто це не стоїть ні в якому разі в розгляді того, що ми не хочемо чи не можемо надавати медичні послуги населенню району. Зрозуміло. І ще, шановні депутати, вчора на президії районної ради було внесено зміни до проєкту рішення, саме доповнити проєкт рішення пунктом 7. Залишки коштів на реєстраційних рахунках спеціальних фондів Жашківської ЦРЛ, які склались на кінець перехідного періоду, перерахувати на рахунки банків, відкритих для КНП Жашківська центральна районна лікарня. Згідно довідки про залишки коштів на реєстраційних рахунках ГУДКСУ. Казначейство. Да.
Оце таке доповнення, це економіст вчора приходила і на президії, вона на комісії бюджетній озвучила і на президії. Таке доповнення, такі курси. Наглядова рада в статуті передбачена. Наглядова рада це передбачена. З урахуванням побажань, ми буде обговорення на наступній сесії, ми будемо враховувати всі побажання, щоб туди максимально від всіх об'єднань, організацій, населених пунктів війшли представники від депутатського корпусу, від ОТГ, щоб вони переймалися, щоб не казав депутат, що або нам каже, що ми не посилаємо. Ми розсилаємо, ми звертаємося з проханням. Є сільські ради, які повністю переймаються проблемами закладу. Ми отримуємо від них фінансову допомогу. Вони співфінансують державні програми. На сьогоднішній день можу надати довідку по інсулінам. Передбачено чинним законодавством попереднім міністром охорони здоров'я був лист про покриття витрат з державного бюджету на 87%. Але станом на червень, на 1 червня цього року, з державного бюджету ми отримали фінансування всього-навсього на 32%. Все остальне було лист від керівництва області, покладається на місцеві бюджети. Ми неодноразово звертаємося і можете взяти досвід двох голів сільських рад, які повністю взяли на себе турботу за цих хворих. Їх не так-то багато. Але в кожному селі складаються цифри. Там 40 тисяч, там 78 тисяч. У нас є досвід такої співпраці, але є і гіркий досвід, коли ОТГ, сільські ради повністю самоусунулися. Хворий з пересадженою нервкою приходить до голови ОТГ і каже, в мене нема коштів, в закладі нема коштів. А він каже, я їм виділив субвенцію 1 200 000, хай тобі знайдуть. Люди користуються цим і надають неправдиву інформацію своїм же жителям, які за них голосували в свій час. Мене все. Юрій Вінєвич. Це наболіла тема. Це кожен день я приймаю дуже багато громадян із звернення. Я маю негативні стосунки із 49-ї аптекою, яка постійно нам погрожує, що вони припинять відпуск медикаментів. Я розумію, чим то може закінчитися для людини. Не отримавши вчасний інсулін, людина може просто-напросто загинути. І швидка не доїде. Але ж треба, щоб це розуміли голови сільських рад. Якщо є перевиконання, треба допомогти. Ну, Ірина Олександрівна, ну це ж не до вас стосується. Так не до вас. Можна? Можна. Так, не кожній сільській раді є кошти, щоб виділити. І не одні ви скажіть, що не одна лікарня в нас просить кошти. Ми по мірі можливості допомагаємо всім. Було таке, що ми самі без вашого його прохання возили продукти, вам пам'ятаєте? Але жителі села ще дивуються, коли дівчинка родила наша, і ваш лікар сумасшедшу суму назвав, яку її заплатив. Дивіться, з цього приводу я можу дати відповідь. Не на одну сільську раду треба відповідь, просто не на одну. Я ж перед цим сказав, що є досвід сільських рад, які нам дуже допомагають. З приводу того, що ви кажете, будь ласка, на сьогоднішній день є чітка позиція закладу. Ми реагуємо не на усні скарги, будь ласка, в письмовій формі. Це для того, щоб ми могли розібратися з тим чи іншим прецедентом, щоб ви не вставали і не казали, що а вони вимагали такі-то гроші. Ні, вони заплатили. Ні, так, а чому? Напишіть бумагу, зверніться до керівництва закладу з такою заявою і все. Хто там у вас буде, чи економіст, чи заступник у вас по лікувальній частині, і обов'язково на безпечно, а можливо ще раз роздрукувати такі листи, і коли буде об'їзд, зайти обов'язково і в сільську раду, і в ФАП, і кругово, і зустрітися. Ну, сьогодні на довідочку депутатів сільської ради отримали. Ну, вони листа отримали. Ви чуєте, про що говорять, що листа не було? Ні, так у нас ціле
буде стиснути, що ми справляємо, вони всі реєструються. І вам було не предоставлено? Ну, Дмитра Путніка, я позвонив, вона, я не знаю, я не знаю, якого піднімає питання і виясняє, що до чого ми будемо. Це взаємодія. Взаємодія між первинкою, вторинкою і депутатським корпусом всіх рівнів. На жаль, на сьогоднішній день, можливо, то, що за відсутність інформування населення. Люди, Ірина Олександрівна, здоров'я звертаються в ЦРЕ, так? Винує те, що все-таки є первинка. І якщо вони звернулися, то ці питання повинні бути вирішені. Вони можуть бути вирішені, скільки хочуть. Дякую. Прошу голову лічильної комісії провести поіменне голосування за проект рішення в цілому. Маринкевич. Дубняк. За. Дорожук. За. Шарлайк. За. Коноприєм. За. Волошинюк. За. Голов. За. Батько. За. Вечер. За. Марк. За. Одещук. За. Висяднюк. За. Замінна. За. Кибірц. За. Шапрак. За. Санчик. За. Загребень. За. Усатий. За. Загородній. За. Доболенко. За. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного 34-ї сесії розглянули. Оголошую 34-ту сесію районної ради. Да, Анатолій, а запити? Начальник поліції, прокурор прийшли. Спеціально почули. Шановні депутати. Дай. Давайте, Володимир, внести зміни до порядку денного. Кажіть, що я хочу внести зміни, то... Ну, оскільки, так, да, в постійній комісії з питань регламенту було мені доручено, як голові постійної комісії, зробити депутатський запит, то я пропоную зробити зміни до порядку денного і внести питання. Голосуємо за зміни до порядку денного по запиту Володимира Івановича. Ну, понятно, що голосуємо, бо це вже ж сили немає. Чого, коли розглядався порядок денний, чого сиділи, мовчали, а це до мене питання. До вас, ви головуюча, до вас. Я, Галина Іванівна, встала і до порядку денного... Ну і все, запевнили порядку денного, працюємо по порядку денного. Ну це ж до кінця, кінця сесії ще буде. Володимир Іванович, голову лічильної комісії ставте на голосування про внесення депутатського запиту. Маринкевич, за. Піддубняк. Хай скаже, за. Сторожук, за. О, Шарлайк. Три хвилини. Анаприєм. За. Волошинюк. Волошинюк. За. Голос. За. Соцков. За. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. За. Присяжнюк. Рамінна. За. Сибірський. За. Чапрак. За. Данченко. За. Загребель. За. Усатий. За. Загородній. За. Соболев. За. Регламент. Рішення прийнято. Івана Анатольовна, надайте кількість хвилин до виступу. По регламенту. По регламенту 5 хвилин. Значить, у нас 30 серпня відбулося засідання постійної комісії з питань регламенту, в яке було внесено питання щодо заслухати інформацію про невиконання рішення Жашківської районної ради від 25-13 і ще 15 року, це по наданні інформації про стан злочинності, боротьби із нею і так далі. Не буду там розпространятися дуже. І рішення у нас є даної комісії. В зв'язку з тим, що до мене продовжують надходити заяви і звернення громадян, на які відповідно до закону про місцеве самоврядування і про статус депутатів, я змушений виконувати свої обов'язки. Значить, вирішили, в разі ненадання, там просто питання стояло про те, що Жашківське відділення поліції і прокуратури не надає відповіді на злочини, які були вчинені у Жашківському районі і відповідно до яких я робив депутатські запити і звернення, які ви підтримували. В разі ненадання Жашківським відділенням поліції відповіді громадянці Дзьомі, Завертані і Клівнюк депутату районної ради підготувати депутатський запит щодо порушених у питанні у
порушених питаннях. Дозвольте репліку. Шановні депутати районної ради, скажіть, будь ласка, хто тиждень назад, дві неділі назад не отримував електронні листи із районної ради з адреси електронної пошти районної ради про відповіді вищого керівництва внутрішніх справ? Я дві неділі, тиждень назад, 10 днів назад, 15 днів назад отримую регулярно відповіді від прокуратури і від поліції, надані на ваші запити. Ви, будь ласка, не забирайте в мене час, а то мені сказати, що вже не час вийшов. Дослухайте, тут є люди, які не отримали, потерпілі, які не мають відповіді. Вони можуть не мати можливості там зайти в інтернет і подивитися. Розумієте, в чому справа? І крім того, дослухайте буквально ще дві хвилинки. Мій депутатський запит, який адресований Генеральному прокурору України, міністру внутрішніх справ Авакову, голові Національної поліції Князєву, начальнику головного управління Національної поліції Лютому і голова управління Національної поліції в Черкаській області і нашому народному депутату Сергію Володимировичу. Депутатський запит про скарги громадян Жашківського району на бездіяльність правоохоронних органів. До мене як до депутата продовжують надходити заяви, звернення, скарги щодо бездіяльності Жашківського відділення Національної поліції в Черкаській області та відділу Уманської місцевої прокуратури. Протягом останнього року було зроблено 4 депутатські запити щодо складної кримінальної ситуації в місті Жашкові та Жашківському районі. Були звернення до наших державних високопосадовців, були відповіді від них. Проте керівник Жашківського відділення поліції Бердак Олег Петрович та слідчі КАМУС ОО «Бакал ТН» Данилюк ОВ неналежним чином, недбало відносяться до своїх службових обов'язків, а саме ігнорують виконання рішення сесії Жашківської районної ради від 15.12.15 ще року про надання інформації про стан законності боротьби з злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Жашківського району. Є таке рішення сесії районної ради. Якщо воно буде відмінене, тоді ми і не будемо про нього згадувати. І ще хочу нагадати нашим правоохоронцям статтю 88 Закону України про поліцію. Взаємодія між керівниками територіальних органів та представниками органів місцевого самоврядування. Перше. Керівники територіальних органів поліції повинні не менше одного разу на 2 місяці проводити відкриті зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування з метою налагодження ефективної співпраці та підвищення авторитету та довіри населення до поліції. А нічого цього не робиться. Не виконується закон України про поліцію. Тому оці заяви від громадянки Завертаної Галини Віталіївни, це щодо невиконання рішення суду, та Дзьоми Лариси Леонідівни. Не буду зачитувати всі тільки факти, ці копії заяв я передав на комісії з питань регламенту. І тут указуються слідчі, які недбало відносяться до своїх службових обов'язків. Дзьома Лариса Леонідівна 3 заяви написали, там шахрайство і побиття. Людину вбивають. А поліція приїжджає, кажуть, що ви ще жива, то чого ви звертаєтесь? Як уб'ють, тоді будемо розслідувати. Далі. Дзьома іще. Потім іще у нас Хлінюк Зінаїда Петрівна, теж невиконання рішення суду. Вже продовжується, там майже рік скоро припиниться це кримінальне провадження, яке вже має давно бути в суді. Володимир Іванович, не треба зачитувати. Світлана Анатоліївна, ви знаєте, але не знає, можливо, Анопрієнко Володимир Михайлович. Потім була збита громадянка, тут сидять афганці, які до мене дзвонять, кожен день ми зустрічаємося щодо бездіяльності правоохоронних органів. Завертана Галина Віталіївна, Берз Валентина Васильівна, це поводогонок, і роками не вирішується, не проводиться слідство, якісь там повинні бути. Я розумію,
що там людину вбили. Коваленко, син, пише мені заяву, що взагалі ніякої інформації він не має щодо розгляду і розслідування вбивства його матері, яке було вбито рік назад, тобто у нас не під хатою. І нічого не робиться, хоча там є відповіді від головного управління національної поліції і від слідчого управління, і там чітко написано, хто причетний тільки пупочками, ну, щоб нібито не розголошення таке було. Але нічого, ніякої інформації слідчі, начальник поліції не надають, бо терпіли. Через що я ось є оці відповіді, я взяв вибіркову відповіді. І це, що дуже коротко, що вміститися. Тому я звертаюся до вас, шановні депутати, у своєму вже в кінці звернення свого депутатського запиту, виходячи на підставі вищевикладеного, звертаємося до тих високопосадовців, яких я тільки що назвав. Так, і в тому числі до нашого народного депутата, щоб здійснили перевірку діяльності Жашківського відділення поліції та Жашківського відділу Уманської місцевої прокуратури по розслідуванню даних кримінальних злочинів з метою налагодження функцій та дій, приведених у відповідність до чинного законодавства України, та притягнути до відповідальності винних працівників поліції, прокуратури, затягування розслідування кримінальних проваджень, наведених у записі. Прошу підтримати депутатів, депутатська група афганців, атовців, ВО «Свобода». Дуже дякую вам. Прошу поставити на голосування мій депутатський запит. Я вписався. Да, будь ласка. Дмитрій Іванович, щось я не зовсім зрозумів. Коли була комісія, так, на комісії обговорювалося яке питання. Ви трошки, мені так здається, що трошки підмінюєте те, що сказали, ми йшли розмова на комісії. На комісії був начальник поліції, так? Було три жінки, тобто три людей з скаргами. Там стояло питання таким чином. Вони після комісії повинні були піти в міліцію і вияснити, чи надавалось їм відповідь законний порядок. А після того, на основі цієї інформації, приймати рішення, чи виносити депутатський запит на сесію, чи не виносити. Мене цікавить, подождіть, я ще не закінчив, я не перебував. От я задаю питання, чим закінчився поход в поліцію? Чи була свій час надана відповідь? Чи вона по пошті згубилася, чи там їх дійсно не надали? От мене цікавить, чим закінчиться поход в поліцію? Я даю відповідь. Не намовляв я Павла Тарасовича, не хотів про це говорити. Ні, жіночка, вона мене додавить і підтвердить. Ми разом із цими трьома жіночками, які зверталися до мене із скаргами, пішли до керівника відділення поліції Брендака Олега Петровича, який мене виставив за двері. Це чітко сказав, що в мене прийом громадян, хоч я зайшов із тими громадянками, які писали, так, вони є, вони зараз це підтвердять. Вже був. Відповіді мені ніякої не було надано, хоча Олег Петрович обіцяв до кінця дня, її не було в канцелярії, не було ніде зареєстровано цієї відповіді. Він сказав, що відправив пошту, і, мабуть, пошта винна в тому всьому. І оце підтвердять оті люди, які до мене зверталися. Будь ласка, встаньте. Володимир Іванович, я задав питання, чим закінчилось? Чим було? Та пожди, не треба мені розповідати історію, от Адам і Єва, я зрозумів, відповідь зрозумів. Не забирайте час, відповідь зрозумів. Я депутатів буду питати, чи зазвичай. Все, зрозуміло. Все, я зрозумів. Євгеній Михайлович. Шановні депутати, шановні Сергій Олегович, ситуація по криміногенній обстановці не тільки в Жашківському районі. Не саме краще. Взагалі по державі, по іншим районам, по іншим областям. Ситуація така, що працівників поліції реально не вистачає. Ситуація така, що працівникам поліції платять ту заробітну плату, на яку просто ну, зараз, сказав би так, повністю віддаватися, ще треба знайти спеціаліста, який би так відносився. Але, да, депутатське звернення повинно бути. Володимир Іванович, ви праві, абсолютно. Но не треба націлювати, зробити перевірку. Зробити там якісь ще методи контролю. Треба навпаки нам, як депутатам, звернутися до Міністерства внутрішніх справ, до депутата Верховної Ради. І не з питаннями перевірки, а з питаннями зосередити увагу, додатково надати, можливо,
штат, додаткову групу сюди на Жашки виділити. Така ситуація була в Уманському районі. Депутатське звернення було, з Черкас направили групу, відпрацювали буквально 2-3 тижні, і той же керівник поліції на рівні району подякував депутатам за те, що вони все-таки почули цю ситуацію. Тому депутатське звернення однозначно потрібно підтримати, але не з цілью контролю і тиску на правоохоронні органи і на керівника. Я зачитав статтю 88. А із, тільки з іншої сторони. Додатково ресурсно правити. Ви знаєте, скільки в нього забезпечення ресурсом? Скільки він використовує того шпалу? Так, шановні депутати, є депутатський, Євгеній Михайлович, є депутатський запит, якраз стаття 88 говорить про те, що наші працівники поліції ігнорують зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування і громадянами. Вони кажуть неправду, що ми написали, а самі нічого не зробили. І це факт. Які треба матеріали? Які ще, як їм ще допомогти? Совість їм додати? Прошу поставити на голосування і підтримати мій депутатський запит. Ви не хочете доповнити, щоб там надали ще допомогу? Да, допомогу надали в розслідуванні, якщо так. В такому форматі потрібно. Не контролюємо. Давайте це допишемо. Допомогу яку? Конкретно. Маєте щось пропонувати? Яку допомогу? Професійну допомогу. Професійну допомогу. Хто з нас може надати професійну допомогу? Ні, груси. А, ну що, головне управління національної поліції. Тут є, ви знаєте, тут вже була відповідь із слідчого управління із Черкас, що було надано професійну допомогу. Оце було не в червні місяці. Я не буду вам зачитувати знов-таки за браком часу. Надається їй допомогу. Ідуть зміни в державі. Будь ласка, давайте ще раз звернемося. Все, раз, давайте звернемося і далі. І з доповненнями. Пропозиції. Давайте ми тоді підключимо юриста вже, якщо і доповнення. Я не проти, щоб тільки було дійсно покращення. Ну ті пропозиції, що сьогодні прозвучали від депутата, від Євгенія Михайловича, що до вашого запиту додати пропозиції про те, що відділу поліції Жашківському допомогли Олег Петрович, да? Забезпечені кадри. Відділ юридичний доопрацює. Апарат районної ради доопрацює. Давайте ми проголосуємо. Проголосуємо. Давай, так. Так. А потім Олег Петрович тоді скаже, які йому потрібна, яка йому потрібна допомога. Олександр Миколаївич, проводьте. Ласкевич. Піддубняк. За. Сторожук. За. Шарлай. За. Аноприєм. За. Волошенюк. Голуб. За. Котко. За. Лещенко. За. Мазур. За. Онищук. За. Присяжнюк. Отравляйте організм, поїхали далі. Сибірцев. За. Шапрак. За. Данченко. За. Загребельна. За. Усатий. За. Загородній. За. Соболем. За. Ремінна. За. Вибачаюся. Рішення прийнято. Депутатський запит Володимира Івановича із пропозиціями з тими, що внесли депутати. Так, дуже дякую вам. І ще в мене заява дуже коротенька. Володимир Іванович, ваша Світлана, Анатольовна, це займе буквально 3 секунди. З цієї трибуни 11 липня цього року Лещенко Роман Миколаївич озвучив про те, що в нього є аудіозапис. Володимир Іванович, вибачте, це не для чого, для нього. Володимир Іванович, ми з вами на цю тему говорили. Ми говорили, але я хотів би почути Лещенка Романа Миколаївича. Або нехай включить лайк, або нехай лайк включить, або нехай вибачиться. І все. Її немає в природі, цієї лайки. Не потрібно сесію районної ради оголошую за те. Якщо ви мужчина, Роман Миколаївич, слава Україні, мужчина. Мы славу не боря, шелом братьям Украины.
дивитися.